нас втратила економіка 20%. Да, і ми виходимо реально на тих 11-12 гривень, які коштує гривня. Все інше є спекулятивне. І це особиста відповідальність саме Національного банку. Тому що якщо ми відкриємо Конституцію, ми почитаємо, за що відповідає Національний банк. За стабільну національну валюту. Ніхто інший, а саме Національний банк. Інше питання, що зараз є спекуляція. І ми побачили тільки за останній тиждень, як це відбувалося. А дійсно це відбувалося в тому числі через український капітал, структуру, яку відповідає саме ICU, відповідає Гонтарева, да, де її партнери працюють. Банк «Авангард», назначений банк «Авант», які дійсно сьогодні є дуже прибуткові. Ми почали перший збір підписів, я один є з ініціаторів, це депутатська міжфракційне об'єднання «Депутатський контроль», куди входять абсолютна більшість депутатів з коаліції, більшості сьогоднішньої, збір підписів за відсторонення та розслідування зловживань пані Гонтаревої. Зібрали дійсно вже понад 100 підписів. Минулого тижня ми зареєстрували звернення і заяви до Наливайченка, голови Служби безпеки України, щодо того, що необхідно зареєструвати кримінальні провадження щодо державної зради та халатності саме пані Гонтаревої. В чому вона відбувається? В тому, що сьогодні гривня обесцінення, вибачте, в 4 рази, і пані Гонтарева не робить нічого, щоб щось в цьому змінити. Тому, коли ми розповідаємо про те, що хто щось зробив, хто за що відповідає, сьогодні ми запросили Гонтареву на комітет. На комітеті профільний комітет банківської фінансової діяльності та банківської справи. Гонтарева не дала жодної відповіді на те, що вона планує зробити, яким чином можна змінити ситуацію. Тому що 160 мільярдів, які сьогодні лежать і не працюють на економіку, а ми залучаємо кредити МВФ, то потрібно повернути довіру.